Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Та, ой, блін. Але нічого, бо я мав знову зняти розмовне відео, що вийде зараз на 10-10. Нічого, ми ж не потовкаємо цю бутилочку і... Ну, ви зрозуміли, тобто напій ми, напевно, теж весь на відео знімо. Коротше, я просто на розмовне відео скажу, що ми це з'їли вже і це теж. Тому, добре, можемо починати. Поїхали до заставки. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на новий смак. Значить, напій безалкогольно, сокомісно, середньогазовано, пастеризовано, лимонад торгової марки Моршинська зі смаком апельсина. Коротше, Моршинська зі смаком апельсина та персика, персика, персика. Достаємо стакан. Ага, тобто воду виливаємо. Так, і давайте пити. Так, let's go. До пиття. Це, коротше, новий смак. Я думаю, брати дві бутилки. Нічого, візьмемо, там ще є яблуко. Візьмемо яблука, дві банки, так. А цього нам і одної стане. Блін, я не знаю, чи я зараз успію відеокліп зробити, лишається пара хвилин. Значить, апельсин і персик, це має бути смаж. Мене радує те, що Моршинська, цей вон, Моршинська випускає щось уже краще, ніж проста вода. Ну, не знаю. Я знаю, що проста вода, вона краща, ніж солодка, бо вона там щось більше вітамінів не є, ніж цих хімізованих. Ну, блін, чесно, мені... Ліпше солодка. Мені подобається завжди солодка. Щось в цьому є. Але може та... Щось таке на подобі фанти та на подобі нагадує. Ну, може, знаєте, то, що ми попередні грейпфрут пили, воно було смачніше. Тут більше 8 балів не буде. Нічого такого. Тут чути газованість. 6% соку. Середньо газований. Я би сказав, навіть сильно газований. Чомусь вони, маркетологи, оцінили, що це середньо газованість. Не знаю чому. Написали мені знову директ, у тебе 8,5 тисяч відео на каналі. Я не успію ніколи переглянути всі свої відоси. Ніхто тебе не просить. Це робиться для того, так як в тіктоці. Чи залетить відос, чи не залетить. Так само я знімаю горизонтальних не так багато, шортів так багато. Шортів знімаю більше, щоб дізнатися, чи залетить ролик, чи не залетить. І ясно, що заодно набрати підписники і перегляди. А горизонтальні я знімаю, щоб суто для своїх. Щоб суто, якщо набираються 30 коментарів, це норма, щоб з тими 30 людьми поспілкуватися. Та, якщо буде 30 коментарів, ну, було вчора майже 30. Тобто, майже 20-30 людей, та. Суто відос для своїх, та. Щоб з вами більше, аби ви більше мене дізналися, не тільки в коротких відео, та. Ти зрозуміли, що я не є псих, так як у самому популярному ролику, та. Доказати, що я нормальний, та. До речі, за то відео мене багато ще й хейтили в директі і просили, ще дуже давно просили, пам'ятаю, щоб я то відео чи видалив, чи скрив. Бо, типа, воно якби псує, якби, персонажа Деніса Френлі. Ну, а що я можу сказати? Блін, чуваки, я ніколи 31 тисячу більше ні на одному відео не наберу. Вибачте, доведеться психа лишити. Ну... Можна обрізати той відос. Там, тобто, воно не ціле. Там я коли такий я, як Федеріко, то, типа, очі, як у психа. Далі починаються танці. Ну, може, й дикі танці. Ну, ті танці може бути. Можна обрізати там, де я як Федеріко, ті залупські очі. І суто, де я танцюю, можна лишити. Але я не буду робити, бо відео ще буде менше. То буде вже не 15 секунд, то вже буде 8 секунд. Так. Тому я то робити, напевно, не буду. Коротше, забийте. То був Деніс Френі у 22-му році. Зараз Деніс Френі у 23-му буде краще, тому забийте. Та. Моя була мета просто у того року розкрутити суто персонажа Деніса Френі. Ну і Бруно Зегрейта теж. Бруно Зегрейта мені вдалося лише до 40 тисяч, майже 39. У студії Денис. І то не на каналі Бруно, а у студії Денис. А у Деніса Френі тако все-таки вдалося мені на основному каналі цьому розкрутити Деніса Френі. Тому... Я радий за то, що я хоча б Деніса Френлі до мільйон, Бруно до 39, та, хоча добрий, так. Ну, все одно можна сказати, подякувати YouTube Shortам, що вони допомогли Деніса Френлі розкрутити і Бруно. Все-таки їм подякувати варто.
Але Ютубу щось не особо, бо я зібрав 31 тисячу лайків на одному відео, тобто це непогано. А Бруно 2 тисячі забрав і Ютуб списав і вийшло 1500. Блін, було 2 тисячі, він списав, до 1500 лишилось. Що за херня? Коротше, так, ми вже це все допили. Коротше, не буде на Ютуб, що, сорян. Будуть інші ролики. Коротше, я ставлю 8 із 10, більше я не поставлю. Так я собі. Спробувати вам чи не пробувати, уже ваш вибір. Я би, знаю я точно, що я це більше купувати не буду. Ну, якесь воно не дуже. Та ну його. Воно на рівні з тою фантою. Фанта мені щось теж не особо. Вже ліпше кола, чесно. Так я. Навіть фанта може і краще, бо тут лише пише, що 5-6% соку. Тобто, більша частина просто мінеральна вода, розумієте? Ну, чути сік, але таке. Тому такі справи. Я їй відповів, був у директі, що вибач, але я не буду закривати той відос, бо тоді я пам'ятаю, коли вона написала, у мене було на тому відосі 27 тисяч лайків. Та я такі кажу, ну я 27 тисяч лайків більше ніколи не наберу. Ти зрозумій мене правильно. Я не закрию відос. Вона каже, ну як хочеш, зато будуть тебе всі вважати психом. Ну, зато мільйон переглядів. Ну, так, бачите, ну, в принципі, є такий момент, що не все рішають перегляди, але все-таки в моєму випадку рішають, бо я ніколи це більше не наберу. Тому перегляди, на жаль, рішають і доводиться психа лишити. Ну, такі справи. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Радий був вітати вас як на своєму каналі, так і на цьому відосі. Не забувайте про актив, якщо це можливо, про коментарі це точно можливо, і про підписку це ще можливіше. Всім пока, всім добра. Бувайте. Бувайте, дружні.